Місцеві занепокоєні забрудненням довкілля біля власних домівок. Тиждень тому їм довелося спостерігати дивне явище. Як за мить у тутешніх водоймах загинула риба, а з нею і все живе довкола. У нас є рибник, у котрому знаходилося 250 штук форелі, котра вирощувала, ми сім'ю вирощували 3 роки. Прийшовши покормити, то було час 19:30 у такому часі, я побачив, що наш потічок тече ржавчина, кипить і пари, бачите, ось там травичка погорівша. Пари були приблизно 1.5 метра. Розумієте, ми не знаємо, що то є. Очевидці розповідають, що риба просто зварилася, а трава, кущі та дерева поблизу вигоріли. Каже, вулиця попалена, воно зів'яли всі косички, травичка пив'яла. Така, зараз вона вже сильно, а тоді так було немножко. І запах такий, ми б йшли подивитися, такий запах був. Очі би мене боліли. А мала кашляла, онучка, що воно якийсь такий яд. Люди нарікають на сусіда зверху, нібито він спричинив екологічну біду. Селяни кажуть, чоловік приймає металобрухт і, вочевидь, отримав бочку з невідомою речовиною всередині. Вона якимось чином вибухнула та забруднила своїм містом довкілля. Я почув сильний запах аміака. Я знайшов там бочка там стояла, котра в них зорвалася в дворі. І, коротше, пострадало все навколишнє середовище. Скрили сам факт того всього, що сталося. Не попередили нас. В нас є діти, в нас є сім'ї, які ми тут проживаємо. Ми проживаємо тут не один, скажімо, рік. І хочеться, звісно, дізнатися, що то є. Чи можемо ми тут далі проживати? Сусіди ж зверху теж постраждали, однак повністю заперечують, що у них є металеві бочки з хімією. Якої бочка? Дід, никайте, купли зимно, никайте, десь бочка є. Наша на бочку. Коба в'юз, відхожи, хімію, яке боля, що у нас діти малі. Та й худоба. Все починалося знизу, тому що в середу 16-го числа повітряні маси з періодичним дощом йшли знизу вверх. Так що статися тут уверху, якби сталося, вон, бачите, послідня засохша віточка, вона би була ще 300 метрів назад вище. От я рахую, або якийсь точковий виброс в хусті з якогось підприємства, або як хтось навмисне це зробив. Хто? Я не знаю. Переймаються тутешні передусім власним здоров'ям. Адже забрудненим повітрям вони дихають, а воду з джерела п'ють. Тому найактивніші почали діяти. Ми звернулися у службу 102, у поліцію, на який виклик приїхала поліція. Зверталися у санстанцію. Все дали на експертизу, чекаємо відповідь. У поліції ж підтвердили, що заява від жителя Чертежа була і вона на розгляді. Щодо досліджень лабораторії, то вже відомі попередні результати аналізу води. Є зареєстроване звернення. 21 числа звернувся громадянин Козак з заяву про те, що його сусід забруднив йому незрозумілою речовиною озеро. В даний момент проводиться перевірка, поки не будуть питані всі сусіди, учасники конфлікту і заключення інспекції санепідемстанції, і після чого буде прийнято остаточне рішення по даному зверненню громадянина. Ну, воду зразу було чути без ніякого аналізу, що сильний запах аміака і запах ще йшло як жареної риби. Потім принесли нам ґрунт, оскільки ґрунт мокрий, то аналіз буде готовий аж в п'ятницю. Оприділяємо ми на то, на чому акредитована лабораторія. Вода вже пішла в ній, перевищує аміак в сотні разів, перевищує залізо у воді, і теж кінцевий результат буде через один день. Громада села також звернулася до рятувальників та вуличного депутата, а вже потім колективної до Хуської міської ради. Усе заради того, аби створити спеціальну комісію, яка б допомогла розібратися в ситуації. По таких випадках збирається комісія з техніки екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і створює робочу групу або комісію, яка виїжджає на місце і проводять аналіз, внаслідок чого це сталося. Я був на місці, я бачив ту всю екологічну, якби, катастрофу, можна її так назвати. Там потрібно нам спеціалістів, щоб то вирішили, наскільки якась ступень вже зараження. Місцеві жителі і надалі скаржаться на поганий стан, запаморочення та біль у горлі.